Рішенням виконавчого комітету декількох смілян поставили на квартирний облік та певний перелік осіб зняли з нього. У зв'язку з тим, що їм самостійно вдалося поліпшити свої житлові умови. Поставити на квартирний облік за місцем проживання Єлизавету Володимирівну. 2005 року народження, одиноку студентку державного університету, і надати їй пільгу позачергового отримання житла як дитині-сироті. І Анатолія Сергійовича, 2005 року одинокого студента Смілянського промислово-економічного фахового коледжу та надати йому пільгу позачергового отримання житла як дитині, позбавленій батьківського піклування. І третім пунктом тут на двох аркушах знімаємо з квартирного обліку в зв'язку із забезпеченням і виїздом наших громадян за межі міста. Тому вони втратили своє право перебувати на квартирному обліку. Також одну комунальну квартиру виділили родині, де мати має інвалідність. Надійшла до відділу службова записка юридичного відділу щодо розподілу цієї квартири. Це квартира наша комунальна, основний квартиронаймач помер, інших людей зареєстрованих в квартирі немає. Вирішили розподілити вивільнене житло згідно з квартирною чергою квартирного обліку по загальному списку забезпечення житлом. Надати Наталії Аркадівні 78-го року народження, особі з інвалідністю другої групи, зі складом сім'ї дві особи, вона та син. Вказану квартиру площею 17 квадратних метрів, додатково до приватного житла, однокімнатної квартири. Це приватна квартира, приватизована на шестерих, частка кожного складає 3,3 квадратних метрів, тому додаємо додатково. Родині учасника АТО теж надали відсуджену квартиру комунальної власності. Смілянський міськрайонний суд за нашою позовною заявою прийняв рішення про визнання від умерлої спадщини квартири номер 35. Проживало двоє людей, які померли протягом невеликого терміну часу. Тому квартира де-юре вважається вільною і є комунальною власністю міста. Надати Олені Савівні 65-го року народження, працівнику дитячого садочку, зі складом сім'ї три особи, вона, чоловік та син, двокімнатну квартиру. Ця сім'я має пільгу першочергового отримання житла, так як у складі сім'ї чоловік є учасником бойових дій, що брав безпосередню участь в проведенні антитерористичної операції. До міської влади звернулись військові з проханням виділити їм кошти на придбання матеріалів. На 30 тисяч гривень вони планують закупити листи заліза, пінопласт та трубу профільну. На сьогоднішній день вони знайшли шасі із причіпа, і зараз своїми силами вони обладнують, буде пересувна лазня для наших бійців. Ми зараз їм просто закуповуємо матеріали, і вони власними силами будуть облаштовувати цю лазню. У ході засідання схвалили програму розвитку дошкільної освіти на 2023-2027 роки. В даній програмі в першу чергу розроблені заходи, які спрямовані на зміцнення методичної та матеріально-технічної бази закладів освіти ось на цей період років. Крім того, хочу зазначити наступне, що фінансування даної програми буде здійснюватися в межах бюджетних призначень, які будуть затверджені рішенням сесії Смілянської міської ради. Ну, вже станом, скажімо, на сьогодні з фонду розвитку було виділено на заклади дошкільної освіти суму в розмірі 3 742 тисячі. Тобто ось ці кошти будуть спрямовані в першу чергу на закриття самих нагальних проблем. Це дахи, це вікна, це побудова найпростіших укриттів саме в тих закладах, які вже відповідно затверджені комісією відповідного рівня. І, звісно, система водопостачання, водовідведення – ось це основне, що на що буде здійснюватися фінансування в дошкільній галузі міста. В робочому порядку прийняли члени виконкому і рішення про дозвіл СКП «Комунальник» на надання натуральної допомоги мешканцям міста у вигляді палива, отриманого в результаті видалення аварійних дерев на території Сміли. Даним рішенням надається дозвіл комунальному підприємству на виділення натуральної допомоги мешканцям міста. Другим пунктом комунальне господарство буде розроблено порядок надання пакет документів для звернення та затверджено склад комісії, яка буде приймати рішення про розподіл.
Також у Смілі будуть брати участь у суспільно-корисних роботах неповнолітні засуджені. Були затверджені місця, де вони можуть бути залучені. Повторно звернувся центр пробації, просить прийняти окреме рішення для неповнолітніх, а також з критеріями, обмеженнями щодо установ, куди їх можна буде направляти. Це освіта, культура та заклади охорони здоров'я. Роботи ті самі, які були в попередньому рішенні. Це вони приймають участь в пілотному проєкті для реабілітації там неповнолітніх.